В опорних селах Тернопільщини починають реалізовувати фінансові програми об'єднаних громад. У Колендянах акцент на місцевій амбулаторії, садочку, школі і налагодженні сітки водопостачання. У Колендянах проблема з водою. Навіть найстарші жителі села не пам'ятають, щоб так падав рівень води у криницях. Єдиним надійним місцем доброї, свіжої, йодованої води є потужне джерело біля каплички. Облаштована і відремонтована коштами місцевого мецената голови Папенчлава Володимира Заліщука, вона рятує спраглих колендян в прямому і переносному значенні. По вулицях, немає води в криницях, які були викопані трошки пізніше в тих старих криницях, ще збереглася вода. А так як в селах почали потужно, практично через одну хату копати кожен господар собі криниці, і цю посушливі, торішній рік посушливі, практично вже цього року трошки більше дощів попадало, як на полях, так само, кажуть, підземних джерелах, але поки що ми не відчуваємо, щоб надходження води прибувало в криницях. Більша половина людей їде сюди, хто можливо яким транспортом, хто яким, приїжджає і набирає собі води. Де ми допомагаємо, привозимо, кажуть, кому по вулицях воду замовляє собі, кажуть, транспортним засобом. У нас поки що вода є, у нас непогано, є 1,10 м води ми маємо. По сусідах як? Які враження? Грибимо, по сусідах нема. Кого мілко викопано, у нас 22 метри у нас є, у кого нема, мало віку, не глибока керниця, то нема, повисихали. Від коли то почалося? Та від того року, від посухи. Відколи стала посуха і відтоді. Як собі люди ради дають? То привозять від каплички, хоч як то може. Там дощівка, на господарку дощівка, а так... Пам'ятаєте, що за своєї молодості ж так вода міліла і не було в криницях води? Ні, я такого не пам'ятаю. Раціональним виходом з цієї ситуації є створення централізованого водопостачання. Для цього потрібні кошти, і немалі. Поки що окремі вулиці об'єднуються в кооперативи, вибурюють 60-70-метрові свердловини, забезпечуючи себе водою. Власне, коли виникають саме такі проблемні питання у громаді, люди чекають допомоги не лише від місцевого керівництва, а й обласного. Степан Барна, відвідавши Колендяни, зосередився на основних питаннях реалізації програми об'єднаної громади. А це 11 сіл, майже 12 тисяч жителів. Тому відновлення і ремонт місцевої амбулаторії – тема пік. За радянських часів лікарня на 120 ліжок – ось уже 20 років занепаді. Тут раніше був стаціонар, це був санпропускник, піднімалися на другий поверх, туди вхід в кухню був. Була кухня своя і був відділ на 120 ліжок навіть. Тут було дуже багато ліжок, приміщення там велике, тільки ж то нічого. Є пробіння в кінці тунелю? Можливо, буде, не знаю, коли тільки. Збираються щось робити, різні версії, але поки що ніхто нічого не зробив. Так як я лаборант, у мене 2,5 тисячі, але в мене там платять за вредність, за вислугу. Я вже маю стажу 32 роки. Ну так. У мене 900 гривень за півставки. Так, бо я на ставці. Півставки, бо нема місця? Нема місця, не дають. 6 років працюю на півставки. Як виживаєте? Тяжко. Батьки допомагають. Так. Але працю свою любите? Так. І в селі лишитися хочете? Так. Як кажуть дівчата, з тої об'єднаної громади, які будуть вкладені гроші, є рух, буде поступ? Надіємося, що буде. 4,5 мільйони спрямовано на медичну і освітню сферу в об'єднаній громаді. На вирішення питань з ремонтом школи, лікарні, амбулаторії, освітлені вулиць, дороги. Півроку ми випереджаємо закони. Формування територіальних громад, ми вже сформували територіальні громади, нас вчити вже не треба. Нам треба конкретні інфраструктурні об'єкти. Нам потрібен результат, нам потрібен ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, нам потрібна місцева пожежна частина, нам треба місцева поліцейська станція, нам потрібен швидка, амбулаторія, от що нам потрібно. Радує, що мало-помалу відремонтовують дитячий садочок, міняють вікна і підлогу, поліпшують раціон. Важливо тут також сформувати дієву сітку шкіл-філій у довколишніх селах і забезпечити дітей шкільним автобусом.